Збройні сили України готові до режиму припинення вогню, який набирає чинності 5 березня. Про його запровадження домовилися на засіданні тристоронньої контактної групи 28 лютого у Мінську. Водночас, як повідомив Василь Лабай, українська розвідка попереджає про підготовку бойовиками провокацій. За наявною у нас інформацією, підтримувані Росією незаконні збройні формування планують датися до серйозних вогневих провокацій як проти підрозділів Збройних сил України, так і проти цивільного населення. При цьому вони збираються вдатися до вже неодноразово випробуваної ними підступної тактики, коли, обстрілюючи позиції української армії, кремлівські найманці одночасно вестимуть вогонь і в бік непідконтрольних українському уряду населених пунктів.